Активізація СБУ, підозра і оголошення у розшук Анатолія Шарія, обшуки в експерта, який виступав з проросійською позицією, санкції проти Віктора Медведчука та його дружини. Про ці події поговоримо з кандидатом політичних наук, керівником політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, вітаю вас, добрий вечір. Вітаємо в Київ-Ньюзрумі. Добрий вечір. Пане Ігоре, а з чим пов'язана отака активізація Служби безпеки України? Дивіться, я думаю, що ця активізація пов'язана з останніми рішеннями Ради національної безпеки і оборони. Це важливий дуже момент, тому що вони виступили ініціатором запровадження санкцій. Ну, а Служба безпеки України повинна знаходити, мабуть, постійні якісь матеріали, додаткові докази до всіх тих справ, які наразі відкриті проти тих осіб, яких ви от тільки що перелічували в ефірі. Да? Це перший момент. І другий момент, ну, знаєте, Служба безпеки України достатньо давно працює в цьому напрямку. І, можливо, коли вони побачили, що приймається якісь рішення і надалі, а не все це, знаєте, в стіл кладеться, ну, в них з'явилося більше такої динаміки і більше бажання ці справи доводити до логічного завершення. До речі, зараз говорять, що начебто якісь обшуки там проходять і в одній з політичних партій, яка також відома своїми там такими проросійськими достатньо поглядами, тому це продовження тієї кампанії, яка була розпочата, ну, там кілька тижнів тому назад. А чи ви вважаєте оці кроки з боку СБУ, з боку Ради національної безпеки і оборони і ініціативу президента початком реальної боротьби проти проросійської пропаганди в Україні? Чи це все ж таки може робитися заради підняття якихось рейтингів? Ну, дивіться, політичний момент безумовно присутній, тому що так чи інакше всі ці справи, вони торкаються тих політичних сил або тих політиків, які є там опонентами діючої влади. А стосовно того, чи це чисто політична боротьба, чи якісь реальні кроки, ми дуже скоро побачимо, якщо будуть відкриті реальні кримінальні справи. Людей, відповідно, там подадуть у розшук, да, будуть намагатися притягнути до відповідальності. Якщо кримінальних справ конкретних по цим персонам, по цим об'єктам, да, там, які фігурують в цих справах, не буде, тоді ми можемо говорити виключно про якийсь піар, там, політичну боротьбу і так далі. Якщо ці справи з'являться, ну, тоді це трошки інша історія, і будуть прийняті відповідні закони, до речі, які зараз є на розгляді Верховної Ради, там, закон про колаборантів і багато інших моментів, тоді можна буде говорити, що це конкретна стратегія, і ця стратегія, в першу чергу, направлена на протидію російській агресії, ну, в першу чергу, в інформаційній сфері. Раз ви заговорили про кримінальні справи, то нещодавно ми всі почули вирок для активіста Сергія Стерненка, 7,5 років і конфіскація половини майна. То чи саме цей вирок не йде в розріз якраз з цими діями проти проросійської пропаганди? І оце рішення суду чи може завадити підняти рейтинги? О, дивіться, мені от вся ця історія зі Стерненком нагадує, знаєте, таку спробу намагання з боку влади і правоохоронних органів пограти в баланс, що ми не тільки проросійські там якісь сили переслідуємо, а в тому числі і тих, хто з іншого боку, ну, для нас немає різниці. Тобто вони таким чином деяку об'єктивність хочуть показати. Хоча, безумовно, конкретно це рішення зіграло злий жарт, тому що дуже багато питань є до нього, до судді, яке це рішення відповідно виносив, до обставин взагалі всієї справи. І я думаю, що якраз по цій справі крапку ставити зарано. Насправді і дуже багато представників навіть «Слуги народу», ви знаєте ж не гірше за мене, підписалися під зверненням, що треба і Стерненка в Київ перевести і призначити нових суддів і заново розглянути цю справу і взагалі реформувати судову систему. Тому я думаю, що ця справа, вона буде більш публічною і це, ну, знаєте, і вона трошки інша. Ми не можемо її ставити там на одну шальку Терезів. Це вигідно комусь поставити і показати, що є якийсь баланс. Але це зовсім інші історії. І якщо більше подібних справ не буде, тоді ми, до речі, зможемо зробити висновок, що дії проти там проросійсько налаштованих якихось політичних сил – це є основою державної стратегії, а не зведенням якихось там політичних рахунків. Тому по справі Стерненка в найближчий час я очікую, ну, що будуть певні зміни, його щонайменше перейдуть в Київ. Ну, буде апеляція, тому що це тільки ж суд першої, скажімо, там інстанції. І, можливо, рішення судів іншої інстанції будуть зовсім інші, і він не буде там перебувати за ґратами. Продовження цієї теми. Ми знаємо, що в суботу анонсований мітинг опівдні під офісом президента, якраз таки щодо питання Сергія Стерненка. Як ви думаєте, чи допоможе цей мітинг, ця демонстрація, якраз таки зрушити це питання і, можливо, дійсно перевести справу в Київ або якось повпливати на вирок суду?
Ну, безумовно, вплив буде, тому що ми ж повинні чітко розуміти, що саме такі акції влада на них реагує. Вона розуміє, що треба ну давати якусь там відповідь в публічній, наприклад, площині, да, приймати ті чи інші рішення. Зрозуміло, що влада не буде ці рішення робити, знаєте, відразу після проведення всіх мітингів, тому що це буде виглядати як поступка. Але зробити якісь нормальні, адекватні кроки, от, наприклад, з приводу того ж переведення до Києву, ну цілком імовірно. Тим паче про це говорили і адвокати, і, скажімо, представники там різних громадських організацій і народні депутати різних фракцій, да, що заради об'єктивності це можна зробити, і це не є якоюсь поступкою з боку влади, це є забезпеченням нормального процесу правосуддя. Тому що є певна небезпека, ми ж розуміємо, що Одеса такий достатньо специфічний регіон, і у Стерненка там були питання і проблеми, скажімо, там з місцевою владою. Тому влада от на такі кроки зараз піти може. А далі ми будемо дивитися на інтенсивність оцих от акцій протесту, а вони будуть залежати прямо від того, якою буде подальша реакція правоохоронних органів і судової системи на цю справу. Дякую вам за змістовні відповіді, Ігор Рейтерович. Кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку був в нашому ефірі, і ми поговорили про активізацію СБУ і санкції проти певних українських народних депутатів.